cicho, bo ja swoje domy zrobię. Ledwie zruszę, masz kiedy. Ja no, raz Michała ganiał jak koropki, kartonki ze ściany tej wsi. No nie szoka. Ja nic nie mam zrobić, a co mi? Давали тут трохи каток попали? Я давно, я 10 років тому, то були такі борозди конкретні. Ну, трохи так поле поміняли. Багато Бачив ці канали в інтернеті, де футбол показують калузький? З цими приколами? Ну. Та це жесть. Це не цілу Україну рахує? Що? Ну. Не знаю, я рідко зараз знімаю, бо я вже сюди не приїжджаю. Сидя! Сидя!
Розвертайся. Давай,
Давай, давай, давай, давай, давай. Край, край, накрываем. Що, як тривога зупиняє доручення? Якщо тривога зупиняє доручення, то я давно не був на ігрі. Я ракетів багато на свої очі бачу. Через мою хату штук 50 пройшло мені. Тепер останній цей обстріл, що на бурштин йшов, то одна так і просвістіла низько над хатою. Поднимайся.
Суддя! Дин, навари. Давай, блядь. Да, ти не секундуєш. От середин. Обдав. Сам. Обкидай, блядь. Ти лівий, нахуй. І що, Мостиш на яке місце претендують? Бо я давно таблицю дивився. Третє, ну так, ні? Бо там Голені, що і Цінева? Так, ну там теж ще не ясно. Треба, щоб Цінева дві програли, Голені і виграти, тому що може бути чемпіонство Голені. Та ні, я тут вже. Що сьогодні виграє, то треба ще вигравати цього. І Цінева там. Бо вони там два очка різниці з Тваришами. Ага. Я думав, що вони вже собі забезпечили Мостиш чи третє. Так, вони взагалі місце сиділи, якось трошки стартанули. Вам не час за воротами там, де воротають. Добре, Тварі. А що добре, там м'яч іде 2 метри, блядь, всі хуй забрали. Не котиці, не дошкодили. Пробували техніку, йоб твою мать. А нічого, Вова, та зараз получиться. Там, де горіх, м'яш, ось там горіх. Ліва твоя нога, Вова, ти двойно. Та він не воротар. Ні? Він волейболіст. Волейбол добре грає. Та то переселенець. Ти з Креміної. Через що ми будемо переконувати? Вже не. Це. Він приїхав 2 роки назад у збору. Так і тепер живе. Вчиться вроді. Чи вже закінчив полтавський юридичний. Що? Волейбол він сильно грає. Футбол. Давай, давай, давай!
Гарда благо без голів поки. Гарда благо без голів. Ну, так тренуєшся, мощно. Вона тут трьома дистанціями не вийшла. Не, грай там! Але тут такого подивитися, там є така область. Це район, тільки контраст. Крики, немає. Ну. Не чекаюся. Вони самі свої поливаються. Сука, блядь! Тут агресія буде. Ні, я розумію, там де свідомо десь прискочив ногами в груди, де щоб куди не йшли, але десь палив за майку притримано, так повно. Це останнє відео, що крутиться в інтернеті на тому каналі Голені. Смерека ТВ, то потужний той, там по мільйону переглядів набирають, якщо. Тобто ціновий воротар. Ти сваричив? Я думав, що цінива. Сваричив, а ти я сидив. Що думав, що цінива. Декар, блин. Вона того за камери не видно, хто кричить матиме, а він так попав чотком. Я бачу, ты меня! Я тебя загрызал сужу, блядь! Сюди, нахуй!
Раз, вони контент роблять. Ото на гуляні два. Добре, давай, давай, там граємо. Шус, помагай впереді, шус. Помагай Костіку, шус. Там, мусиш 200 заплатити, тебе тобі вирізу, то що ти говориш. А мені що та камера, мені не Цей малий загалий грав, щоб під каті пішов. Загалий грав цей малий, щоб під каті пішов. Знає, 15 чи 13? 13. Ну, ще трохи орієнтуюся. Він мені казав, що його тато з перекосів. Я ж в Галичі зараз живу більше. Я вже більше там, але там футболу нема. Там одна команда заявлена на Івано-Франківський район, і то не знаю, чи де. Так, він теж поїв туди. Так. Четверта година якраз немає. Тихо! А ну тихо там, Джос! Джос! Там взагалі капець, що твориться. Тої зимини цей 11 штук на Василя. Я якраз Васу дзвонив. Шпаря вітати. З ним говорить такого. І все, він валить. А то лише в землю б'є. Ну, я думаю, що нас 8 кілометрів прямі. Ну і тепер у березні, як був цей, як була атака. Я у хаті двері привідкрив оці такі куповані, ці важкі двері, то я так, знаєш, хотів послухати, був, думаю, кликання, я відкриваю, то верни назад відкинуло, просто така хвиля йдеш. А в травні тепер як було, то йшло через, скільки там, 6, по-моєму, 5 або 6, то 3 пішло так, як через мене, а 2 йшли з боку, з тої сторони, то там збили, коротше, в селі, блин, 10 хат посікло. Дахи, вікна, двері поладували. Вже то розбили, чи ні? Ні, вони відновлюють. Відновлюють, так? Постійно відновлюють. Ще кожної атаки там одразу з'їжджаються такі бригади, що йовки-палки.
і пожежників багато, там по 30, по 40 машин, то сюди летять зразу. Тікай, Вася, крайон. Там хавай, блядь! Давай, давай, давай.
Рухай! Ау! Серед! Костя, не роби це. Як ти був, є асистент? Чому купаєте, блядь? Ні, то я не зрозумів тебе. Тут я! Пів, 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 пів! Стінка Ігор, блядь! Ваня, ка! Що є? Що? Можна, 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 блядь! Де, де? Ти до мене! Вова! Блядь! Чого ти там просиш, няді? Давай! Давай! Сзади! Віктор! Пускай, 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 пуск
Вася, давай, Вася, гравець тікає. Ще Вася. Вася. Передумав, поки йшов. Не будет поднимать, а не будет.
Давай,
Що то якась команда, що це за форма така, я ж не можу. У них була червона-чорна, але по-іншому, полоску, це обновились ми. То вони з ким грають сьогодні? Просто приїхали у формі сюди? Я зараз гляну в сайт. Приколу не виджу. Перекосах грають. То гуменів має з Перегінського. Добре.
його там. Я футбол дивлюся, я не встигаю і туди, і сюди. А мости ще збори. Та я вживу дивлюся, як хочу. Мости ще. Мости ще 2-0 виграє. Що, заїжджати до вас чи ні? Ну, я багато не буду, я максимум до години часу, бо я ж потім хочу поїхати ще одну. Ну, то другий тайм почався. Я десь після подручя з години до вас приїду, але більше години не зможу сидіти, тому що мені треба, я в студінку ще хочу поїхати подивитися, як Галич грає. Добре? Добре тоді. Ну? Ну. Добре. Добре. Там не було толчка? А що він таке чудом? Там не було толчка. Я тебе кажу за гол, блядь, я тебе на гол 3 тысячи рублей.
Ну, от маєш ти? Тарас, у нього зелене світло, ми. Що ти? Тарас, Тарас, але гол цей чистий був. Цей гол був чистий. Подивишся, та я Колю спитаю, я Колю спитаю. Там чест? Ну, я не знаю. Там була кучка. Хай буен дёрну. Кор злопал. Не дайте увести за авто м'яч, блядь. Диви! Кидай по лінії.
Хетрий, та йде вузьці нахуй. Ти, Костя, де? Ну йди! Сам! Діма, сука, шмарок. Даля! Даля! Давай там, давай! Забивайте, пацани, блядь! Ми захисника ні одного не маємо, так? Чуєш? Вже захисники так не, ну, блядь. Я один матч не показую, яка зайка і рад повну зубанку. Вже захисники, блядь. Пацани, ближні, блядь, дальні, нахуй. Маш кава до вас! Не прочитав просто. Давай, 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 давай
Вена у меня, не бачу горит. На фарме. Давай, Рома, ты Рома.
Ох, йоп твою мать! Та це червона, як він червону не дасть, він чорно буде. Та червона тікав сам на сам, та поясни йому, та це просто я на відео потім дать пародія, знов наріжу і буду це. Це просто він свідомо. Та він зрубав, ну. Та треба давати червону. Та підійде та й скажи, ну потім будуть сміятися, розумієш, вирізки зроблять і це вон, ти ж можеш йому сказати, ні? Може. Підійди до нього і скажи, ну то, ну, просто потім пародія і ще й виставлю це відео і будуть обсуждати потім в федерації. Це ж, блін,
Я розумію, що не знімати. Та, Коль, та ж твоя бровка, підійди і скажи йому, як скосив косов. Ти сюди. Та... Я до Павлю вийшов, що асистент. Куди ти біжиш? Та ми футбол граємо, бля, чи ні? А я асистент мене підзиваю, що ти на шахті? Червона, давай, чи? Червону! Чуєш, та там дивися, він типу його десь свідомо рубає. Там зрубав, там червона карточка, ти хоч... Та в чому люди? Та він скосив свідомо бив. Коля! Буде грати, не буде приймати рішення. Він просто тупо доганяє, б'є по ногах. Я розумію, що йшов би під казач певно, а це просто тупо, блін, ззаді косом махнув, блін. Тупо свідомо, ну, не таке, що я, блін. Чікою, не прийми, не прийми. Не прийми. Добре, вийшли! Давай сюди, давай сюди! Вийшли! Вийшли! Давай. Це і що? Тут вперед ногами просто скот. Я не знаю просто, що, що. Він жовті дає, я, ну, на що таке суддівство? Як він голова комітету, то про що мене? А я би казав зійти, і хай би це його розглядали, бо це, ну, а що? Ну, тоді його відсторонять, вже взагалі не буде за такого судити, ну, а що інакше? Та як тут? Тупо вперед ногами скочив, знову жовта, ну, я не знаю, де. Ще от гравці, блядь, кричать, типу, в мій адрес, що ти там на лінії no. підказуєш, що будеш у полі, будеш судити. No. Це просто... Ну так от. Давай!
Да, давай працюй, що вже, блядь. Оп! Давай, давай, давай. Давай, давай.
Ну, та ясно. М'яч не зафіксовано. Ух ти, що? Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, другий тайм мости, що не видно. Сіли в них. Не. Перший тайм не дивиш, що було. Я думав, що вони сильніше грають. Я якось на YouTube зайшов, подивився, вони там туди їхали грати у Львівську область. Ну, давай, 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 давай
Та як він ногу підняв на рівні голови і каже, я бив м'яч. Він вже мав не грати, в нього ж червона вже мала бути в кості. Сидів би тихо, він ще возмущається. А він не знає. Він не розуміє, що таке високо піднята нога. Давай, давай, давай!